одним з перспективних напрямків діяльності державного підприємства «Укроборонсервіс» стало створення нового для України сегменту послуг організації бойової підготовки за допомогою сучасних тренажерних систем. Задля реалізації цього проєкту у складі підприємства «Укроборонсервіс» було створено підрозділ, що налагодив щільну співпрацю з усіма національними розробниками та виробниками тренажерних систем, а також відповідними підрозділами Генерального штабу Збройних сил України та Міністерства оборони України. Як підприємство-інтегратор, у щільній співпраці з головною компанією-спецекспортером, військовим відомством і підприємствами ОПК «Укроборонсервіс» почав формування учбового бригадного центру. Тренажерний центр дозволить зосередити для демонстрації та навчання персоналу тренажерні системи різного призначення для усіх видів Збройних сил України. Це перший в країні комплекс, у якому можна буде побачити та використати тренажерні системи як для підготовки особового складу екіпажів, бойових обслуг, так і для комплексної підготовки командирів і штабів з метою відпрацювання задач двостороннього загальновійськового бою. При цьому фахівцями «Укроборонсервісу» використовуються повнофункціональні тренажери для комплексного відпрацювання навичок командирів і штабів до рівня бригади включно. В тренажерному центрі будуть також і тренажери, створені безпосередньо фахівцями підприємства спецекспортера. Для цього «Укроборонсервіс» вже сформував штат інженерів і науковців для реалізації розробок оборонного та подвійного призначення. Зокрема, разом з Національним технічним університетом «Київський політехнічний інститут» «Укроборонсервісом» створене конструкторське бюро, яке буде працювати в інтересах обороноздатності країни і в тому числі над створенням сучасних тренажерних систем. Маючи на увазі відсутність у більшості армій світу систем комплексної підготовки підрозділів і частин до ведення та особливо моделювання сучасного двостороннього бою, питання використання в сучасній підготовці тренажерних систем стають все більш актуальними. За роки роботи з постачань озброєнь та військової техніки іноземним державам «Укроборонсервіс» організував щільну співпрацю з державними і приватними підприємствами України, що займаються розробками та виробництвом тренажерних систем. Створене технологічне та математичне забезпечення процесу бойової підготовки з використанням тренажерних систем, що дозволяє замовникам підвищити ефективність підготовки в 4-6 разів у порівнянні з традиційними формами і методами навчання. При цьому економія коштів за використання тренажерів для відпрацювання учбово-бойових задач складає до 80%. Значне місце в тренажерній тематиці підприємства спецекспортера посідають тренажерні системи для підготовки пілотів бойових літаків і вертольотів. Тренажери, що існують зараз, дозволяють відпрацьовувати не більше 30% учбово-бойових задач, що виникають під час польоту бойового літака. А в той же час, завдяки експортним угодам і в рамках виконання конкретного контракту з поставок винищувачів іноземному замовнику, українськими спеціалістами був створений новий тренажер для винищувача «МІГ-29». Конструкція тренажера дає можливість монтувати системи візуалізації будь-якого типу, а замовник має можливість обирати конструкцію тренажерів за оптимальною конфігурацією та ціною. Завдяки успішному виконанню контракту була створена версія тренажера для повітряних сил України. Державні випробування модернізованого авіаційного тренажера КТС-21М для МІГ-29 підтвердили його високі можливості. Схожа методика підготовки і спеціалістів з експлуатації зенітно-ракетних комплексів, що забезпечують протиповітряну оборону. Зокрема, алгоритм бойової роботи сучасного зенітного комплексу включає в себе близько 80 операцій, виконання кожної з яких вимагає прискіпливого відпрацювання. Для набуття стійких навичок ведення бою оператор має багато разів повторити один і той самий алгоритм, в залежності від складності операцій, від 200 до 800 разів. Тренажери забезпечують таку підготовку, а також відпрацювання різних умов сучасного бою, в якому відпрацьовуються десятки несподіваних ситуацій, в тому числі використання супротивником різноманітних завад, постійне вдосконалення засобів повітряного нападу і тактики їх бойового застосування, а також бойові пошкодження техніки. На сьогодні «Укроборонсервіс» пропонує замовнику тренажери для радянських засобів ППО від ПЗРК до системи С-300. Зокрема, в рамках роботи тренажерного центру замовник має можливість ознайомитися з роботою тренажерів для підготовки стрільця-зенітника ПЗРК «Ігла», екіпажу ЗРК «Тунгуска», оператора ЗРК «Стріла-10», а також бойових обслуг ЗРК «Оса» та «Куб». Також підприємство «Спецекспортер» пропонує замовнику низку тренажерів для підготовки спеціалістів бронетехніки.
техніки. Вже реалізовані іноземним замовникам тренажери інтенсивно використовуються під час бойової підготовки. Ефективна експлуатація тренажерних систем при цьому складає до 10-12 годин на добу. При цьому ресурс роботи тренажерів складає не менше 10 тисяч годин. Тривалість безперервної роботи – не менше 10 годин. Вони споживають не більше 6 кВт електроенергії від мережі змінного струму. За оцінками спеціалістів, використання тренажерів сухопутних військ скорочує витрати на підготовку спеціалістів на 55-65%, а також знижує витрати технічного ресурсу самої військової техніки на 60-70%. Зокрема, в рамках роботи тренажерного центру замовник може ознайомитись з роботою тренажерів для підготовки екіпажів танків Т-72Б і Т-64Б БМП-2. Комплексні динамічні тренажери екіпажів танків і бойових машин забезпечують ефективне навчання, тренування і узгодження дій екіпажу бойової машини, а також ведення бою в складі підрозділів до бригади включно. Серед партнерів «Укроборонсервісу» в розробках і виробництві тренажерних систем помітне місце посідають Харківське конструкторське бюро імені Морозова, базовий центр критичних технологій «Мікротек», НВП «Енергія-2000», Ніжинське науково-виробниче підприємство «Метекол», АНТК імені Антонова та низка інших підприємств. Робота державного підприємства «Укроборонсервіс» як інтегратора з просування на світовому ринку озброєнь, тренажерних систем та послуг спеціального призначення з навчання спеціалістів дозволила здійснити постачання тренажерів українського виробництва низці держав Південно-Східної Азії, Близького Сходу та Північної Африки, а також деяким державам СНД. Досвід з організації проведення бойової підготовки іноземних армій, що був набутий фахівцями «Укроборонсервісу», дозволив підприємству посісти помітне місце серед постачальників тренажерних систем на світовому ринку озброєнь.